Співом та поезією намагалися відволікати людей від війни. У музеї Кобзаря провели благодійний концерт українського романсу «В укритті». Кошти збирали для українських захисників та на потреби гуманітарного центру. Поки артисти проводять останні репетиції, пані Наталя розповідає, ідея заходу з'явилась відразу після проведення концерту «Зоря моя вечірня», який також проводили у цьому приміщенні. Зі слів артистки, тут не чути сирен і панує особлива атмосфера. Тут не чути тривог, тут фактично бункер. Але в цьому приміщенні знаходиться галерея музею, де відбуваються постійні виставки та вернісажі. Нам захотілося зробити концерт в такому релаксовому напрямку, тобто український класичний романс. А тема – кохання, любові, весни. Звучали твори українських композиторів-класиків, артисти виконували українські народні пісні. Родзинкою став фрагмент останньої опери Миколи Лисенка «Ноктюрн». Пан Юрій каже, без вагань долучився до благодійної справи. Це українські народні в обробці композиторів, в обробці Лисенка, Заремби, Анатолія Косанатольського авторська пісня. Буде звучати також фрагменти опери Лисенка «Ноктюрн». Незважаючи на малу форму, музичні твори досить складні у виконанні, розповідає Олександра Круглік. Переконана, народна пісня – це широке поле для творчості, в ній криється таємниця нашого народу, незламності, бажання жити. Українську народну пісню, її можна інтерпретувати в різних жанрах, в різних формах, і це може бути досить цікаво, як безпосередньо в класичному виконанні, так, з класичними інструментами або акапельно. Досить свіжо буде звучати, наприклад, в роковій обробці, аранжування. Тобто це безмежне поле для творчості. На концерт завітало більше людей, ніж очікували, зауважив Павло Гончаров. З його слів, всі виручені кошти спрямують на благодійність. Людей прийшло більше, ніж очікувалось, вже зайняті всі лавки, стільчики, які тільки можна було знайти, вже залишились тільки стоячі місця. Люди продовжують йти навіть після початку програми. Гроші підуть на потреби, в першу чергу, наших бійців ЗСУ, а також на потреби Черкаського гуманітарного центру. Пані Ірина прийшла на захід разом з групою переселенців, які вивчають українську у Черкаському технологічному університеті. Каже, що подібні заходи розвивають та допомагають заспокоїтись. Надзвичайно нечасто, особливо зараз, можна почути улюблений романс. Наприклад, «Ой, ти дівчина з горіха зерна». Це ж просто, розумієте, це просто, я не знаю, бальзам на душу. Да. Особливо в нинішніх умовах. Наш клуб, говоримо українською, створений для переселенців, які хочуть подолати мовний бар'єр і заговорити українською мовою. І я вважаю, що такі заходи дуже-дуже в цьому можуть допомогти. А пані Світлана тут, щоб підтримати українських військових і послухати романси. Щоб послухати українські романси, по-перше, я їх люблю. По-друге, мені хочеться підтримати наших воїнів. Я прийшла з подругою. Ось внести якийсь свій внесок, бо я пенсіонерка, багато не можу, але по змозі ми допомагаємо одержати перемогу, щоб скоріше наші хлопці повернулися додому. Для Людмили українська пісня – це щось особливе, неповторне та рідне. Хочу дуже послухати справжню українську пісню, доторкнутися до цих істоків, бути завжди поруч з нашою рідною душею. Тому що це Україна, треба завжди пам'ятати, що це наше рідне, живе. Організатори обіцяють подібні заходи проводити і надалі. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Рідана».